підпало 178 об'єктів. Підпало 178 об'єктів з капітального і поточного ремонту в цих місцях. Як я й говорив, як я й припускав, там, де робився капітальний ремонт доріг, там розроблявся проект, тому порушень не виявлено. В місцях, де робився поточний ремонт, виявлено, частково виявлено із 178 об'єктів, 6 об'єктів, які будемо перероблювати. Це завищений підйом, це вузькі пандуси. Начальник управління технагляду назвав адреси всіх об'єктів, де потрібна переробка. Ми побували на двох. Перетин Пушкінською та Адміральською. Перевищений кут нахилу з'їзду. З'їзди виходять не на пішохідний перехід. Подібна ситуація на перетині вулиць Малої Морської та Шевченка. За які кошти будуть виправлені помилки? За счет подрядної організації. З ними вже провели переговори. За рахунок підрядної організації. З ними вже провели переговори. З ними зустрілись. Точніше, була перевірка. Таким чином здійснена. Це були підрядні організації. Технічний нагляд. Там, де був капітальний ремонт. Авторський нагляд. Ось така комісія була створена. Об'їхали ми всі об'єкти, тому підрядники добровільно взялись до 1 серпня. 1 серпня ми знову зустрічаємось на тих 8 об'єктах. 6 із доріг і 2 внутрішньоквартальних. Зустрічаємось на місці. Звичайно, до того нами буде супровід цих робіт. Тому 1 числа я вам гарантую, що ці питання будуть закриті у нас. 1 серпня разом з представниками управління технагляду ми перевіримо, чи виконали підрядники свої обіцянки переробити з'їзди з тротуарів. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.